Харків'янка Ольга багато років користується порадами Наталі Земної. Вперше жінка прийшла до фітотерапевта 16 років тому, у 2002 році. До «Зеленої планети» приводила і онуків, і свого чоловіка. Його рятувала після другого інсульту. Вона дуже хороший діагностик, і от ці композиції, вони допомагають. А по накопленню, вона допомагає краще, ніж ці лікарства больничні. На консультаціях травниця Наталя Земна розповідає про фітокомпозицію. Композиції, які складаються з природних компонентів і концентрують у собі досвід народної медицини. Гіпокол для того, щоб нормалізувати печень. Гастротон, щоб підняти в'ялий желудок, нормалізувати кислотність. А мам просим давати дітям капусту, цибульку, щоб не було паразитів. У травницях Земної можна познайомитися з сотнею зборів, про кожен із яких, як застосовувати та з чого він складається. Особисто розкаже фітотерапевт або її помічники. Також старі нові рецепти зі скарбниці народної медицини можна знайти в газеті «Зелена планета Земної». Зелена планета готувалась ранньою весною. Когда еще зацветала мать и мальчика, когда цвела черемуха, когда цвели все цветы и до поздней осени. Сейчас мы копаем коренья, готовим фитокомпозиции, в которые уходит 587 растений. 500 растений – это основа, 87 растений – это усиливает действие этих 500. У Харкові, як і в інших містах України, де знають фітотерапевта, містяни приходять на консультації за попереднім записом.